Солодкий стіл, задушевні пісні та найнеобхідніші засоби гігієни. У благодійному фонді «Карітас» в переддень Дня захисту людей похилого віку влаштували міні-концерт для своїх підопічних. На обслуговуванні соціальних працівників знаходиться понад 20 людей. Частина із них не змогли прийти через стан здоров'я. Інші ж традиційно збираються за круглим столом і згадують свої родини, які залишилися у зоні бойових дій. Бо спілкування допомагає мені пережити оці скрутні становища, пригадати цей жах, коли ми бігли з Луганської області під обстрілами. І це все жахіття, мені здається, що воно нескінченно. І я дуже вдячна цій організації благодійній, всім благодійникам. Люди не стримують сліз. Їхнє життя розділилося на до та після. Зараз їхньою єдиною підтримкою залишаються благодійники, які допомагають з ліками. Дуже тяжко було. Дуже тяжко, тому що і все робота, все, що було там, так би воно залишилось. Тобто ми приїхали роздягнути, нічого не було. І тому, звісно, якщо б не допомога, то було б дуже тяжко. Для соціальної та психологічної підтримки людей у «Карітасі» створили проект «Домашня опіка». Так працівники замінили переселенцям близьких та рідних. З підопічними проекту працюють наші соціальні працівники. В діяльність входить це турбота за підопічними, догляд за ними, гігієнічні процедури, обробка ран, вимірювання тиску, також ведення домашнього господарства, а саме прання, прасування, приготування їжі, миття посуду. Соціальні працівники додають, готові допомогти й іншим. Ні, кількість не обмежена. Поки що в нас є 21 людина, але якщо будуть ще люди, то завжди раді. Оксана Медведєва, Михайло Золотарьов, головні новини Хмельниччини.